Когда снова знаешь, как аплодировать, да, когда закончилось, приземлились. Это встреча побратимов. Голая пристань. Приехали. Я говорил, не буду голая пристань. Шановані, як і сам. Часть наших героїв. Старі збурівки на лимані, святять хрест, стелу на американському. Гордієнко був. Да, конечно, мощно они сделали. Таку каменюку пожертвовали и такую брилу. Это самому покойнику алкоголику, это больше. Яким святом хочете прийти? Святом захисника вітчизни. Також сьогодні ще так співали. Всю палець з вітчизною, да, Багрова. Сьогодні таке повітряння, якщо не буде свято. Я вам скажу, це свято мої предки-козаки святкували сотні років. За південними дорогами, за степами широкими наші прадіди жили. Мали січ козацьку сильну, цінували волю вільну, Україну свою рідну, як зіницю берегли. Доброго дня, вельмишановні гості! Вітаємо вас на цій святій, стародавній козацькій землі. 305 років тому на цих Олешківських пісках оселилися наймужніші із чоловіків, які із зброєю в руках захищали Богом дані їм вольності і права. Вступаючи до лав козацтва, українці ставали сильними і звитяжним братством лицарів волі, палких патріотів, оборонців рідної землі. Це була згуртована, суворо дисциплінована національна сила, військовий орден, який оберігав рідну мову, культуру, духовність та очолював боротьбу
проти чужоземних ворогів. Саме тому для всіх народів світу козацтво стало найбільшим символом волелюбства та незламності національного духу українців. Олешківська Січ проіснувала 17 років. Багато випробувань випало на її долю. Багато трагічних сторінок налічує її історія. Вона була свідком того, як народжувалися справжні герої. Ось вона! Священна, славетна територія! Велична Олешківська Січ! Гніздо нашої вольниці, нашої історії, слави, пам'яті! Враховуючи історичне значення і заслуги українського козацтва в утвердженні української державності та суттєвий внесок в сучасний процес державотворення, 14 жовтня, в день свята Покрови Пречистої Богородиці, встановлено День українського козацтва. Thank you.
Кожна епоха української історії народжувала нових героїв, готових до самопожертви. У 20 столітті козацькі традиції успадкували борці за незалежність України, галицькі юнаки та дівчата, що увійшли в історію як січові стрільці. Пізніше це були воїни української повстанської армії. Тож 14 жовтня вважається також днем народження УПА. Новітніми лицарями батьківщини, які успадкували козацьке прагнення до волі та незалежності, стала сучасна молодь, учасники Революції Гідності, воїни АТО, волонтери і добровольці, яким судилося продовжити героїчну боротьбу за свою рідну землю. Указом президента України з метою вшанування мужності та героїзму захисників незалежності і територіальної цілісності України, військових традицій і звитяг українського народу, сприяння подальшому зміцненню патріотичного духу в суспільстві, 14 жовтня встановлено свято «День захисника України». Урочистості до Дня українського козацтва, Дня захисника України та з нагоди святкування 305-річчя Олешківської Січі оголошуються відкритими. Право підняти прапор української незалежної держави надається учаснику АТО, сержанту військової розвідки Бойко Олександру Васильовичу та учаснику АТО, старшому солдату Мальчикову Андрію В'ячеславовичу. Підняття прапора Олешківської Січі запрошується курінний голопристанського куреня Островський Леонід Анатолійович, вахмістер Нижньосіргоського каша Бондар Володимир Миколаєвич, thank you.
Шановна громадо, до вітального слова запрошується перший заступник голови Херсонської обласної державної адміністрації Січова Валентина Іванівна. Шановні українці, я вітаю нас всіх святом захисника України, тому що це свято тих, хто бодай подумки, хто словом, хто ділом і тим паче зі зброєю в руках захищає Україну. Це зовсім молоде свято, але воно вібрало в собі століття. Через те, що козаки були ті, хто захищав незалежність України. І недаремно ми сьогодні тут, на останньому оплоті козацької волі, якій сьогодні 305 років. Це свято тих, хто йшов в рядах січових стрільців. Це свято тих, хто пішов в армію УПА. І їх війна не скінчилась майже до останнього часу, бо радянська влада, а потім Росія зробила все для того, щоб одні українці інших українців вважали ворогами. Ми тільки зараз розуміємо, чому. Бо ті українці були за незалежність України. Ось воно, сьогодні, оце саме молоде свято вібрало в собі всі ці свята, всі ці дні, всі ці течії від козацтва до теперішнього АТО. Бо зараз нащадки наших козаків, саме через те, що вони нащадки козаків, з такою мужністю відстоюють незалежність і єдність України. Вони, як ніхто, зараз на самій передовій. Вони, як ніхто, на острії подій. Але їм надзвичайно потрібна наша підтримка, наша єдність. Тому, шановні, чи є ми козаками по роду, чи ні? Ми не можемо не носити в собі козацтва. Бо якщо ти ходиш по святій землі, де колись ходили козаки, а це саме та земля, ти не можеш не мати жаги до волі, жаги до незалежності. Ти не можеш, ти маєш бути мужнім, ти маєш бути українцем. Незалежно від мови, незалежно від національності. Якщо ти ходиш по цій землі, їси сало цієї землі, то ти українець. Невдовзі отут виросте алея, яку ми заложимо сьогодні. Це буде алея з дубів і калини. Це символ України. І в цей день святковий я зичу нам всім мужності, стійкості, твердості, як у дуба. Краси калини, бо така вона Україна. В ній є це все. Шановні козаки, звертаюсь до вас, нащадки козаків. Я вам хочу сказати, що священна козацька земля не лише тут. Вона й за нашими спинами. А тому, будь ласка, попрацюйте з обранцями народу, щоб вони Олешківщини, щоб вони зрозуміли, що не може бути в такому стані свята земля. Домовились? Не чую, козаки! Тобто наступну річницю ми будемо дійсно на козацькій землі справляти, так? Зі святом вас, миру нам всім і покрови
Бо саме через те, що ми під покровом Божої Матері, ми і переможемо. Слава Україні! Дякуємо вам, шановна Валентина Іванівна. А зараз до привітального слова ми запрошуємо представників славетного козацтва. Курінового суддю районного Олешківського козацького товариства «Олешківська Січ», полковника українського козацтва Залуцького Івана Григоровича та отамана обласного товариства «Соборне козацтво України Січ» Колісніченка Валерія Семеновича. Шановні козаки, шановні жителі нашого міста, шановні гості, вітаю вас із величним святом Днем Українського Козацтва, вітаю вас із Днем Захисника, вітаю вас із покровою Пресвятої Богородиці. Ці три свята поєднані між собою. 300-400 років тому назад наші славні пращури, козаки, захищали нашу Україну під святою покровою. І зараз дух український не згинув, не загине ніколи, тому що наші воїни-атошники груддю захищають нашу рідну Україну під святою покровою і зімом Божим. 305 років тому назад якраз на Воздвиження хоч Гордієнко привів сюди першу 8 тисяч козаків на цю славенну землю. На сьогоднішній день на Покрову ще прийшло 6 тисяч. Ці 6 тисяч зайняли навкруги всі села, які зараз є. Чалбурду, Виноградове, Козачі лагері, Радинськ, Солонці, Кардашин. І вони тут почали жити, і працювати, і захищати нашу землю. А Кость Гордієнко на цьому місці побудував перші оборонні вали нашої Олешківської Січі. Більше 17 років тут стояла Січ. Тяжкий був це край, дуже багато було пісків тут, далеко були відірвані від центральної України, але дух козацький ніколи не згинув, і вони несли честю своє достоинство. 20 років тому назад група патріотів нашого міста організували районне козацьке товариство «Олешківська Січ». За цей час багато чого було зроблено, не будемо сьогодні згадувати, але багато серед нас вихованців і в тому числі в рядах наших атошників. Гідно несе службу в рядах атошників, АТО, вибачаю слово. Роман Мамчур, Валентин Скакун, Микола Іванов, Вадік Степаненко прийшли за то тільки, що козак Валерій Галадим, прийшов Ігор Білоус, які захищали нашу рідну Україну. Честь і слава їм! Шановні друзі, вітаю вас ще раз таким знаменитим святом і хочу сказати такими словами. Молітеся! Борітеся! Борітеся, поборете, хай Бог помагає. З нами слава, з нами сила і правда святая. Слава українському козацтву! Слава Україні! Слава доблесним захисникам нашої батьківщини! Слава воїнам-афганцям! Честь маю! Григорій Теременко, Олешківська Січ. Коли в Україні солдати Петра козацьке гніздо зруйнували, пішли запорожці і в гирлі Дніпра Олешківську Січ заснували. Олешківська Січ, то лицарства міць, то дух запорожців витає. Христовщу століть, козацький свій рід, народ не забув, пам'ятає. Налегко там жити, де голі піски, гармат і церков Січ не мала. Журились не тільки отим козаки. Душа в них без волі страждала. Дорога до волі за довгі роки була і тяжка, і кривава. Пройшло три віки.
живуть козаки, не вмерла козацька слава. Слава українським козакам! Зі святом Покрови Богородиці, Днем захисника України, Днем українського козацтва, всіх нас тут присутніх. І мені випала сьогодні така честь вручити нагороди людям, котрі вносять свій вклад, великий особистий внесок в обороноздатність нашої держави, в розвиток українського козацтва, справу захисту суверенітету України. І нагороджується Січова Валентина Іванівна за особистий вагомий внесок. Як посадова особа, як людина. Я вам хочу сказати, я ніколи не міняла своє прізвище. З моєї точки зору воно звучить дуже гордо, Січова. І це не просто прізвище. Мій рід іде від Байдарошних на Запорозькій Січі. Я дуже дорожу своїм прізвищем. І я з усієї сили намагаюся служити українському народу. Дякую. Спасибі, молодий вам. Всіх нас
Щоб у задоволенні, у миротворінні свої дні земного життя всі ми проводили. Господу помолимо. Швидні спрапор боротьби за Україну. Усім, хто не корився ворогові, не падав духом, не зрадив, вистояв, вмер, залишившись безсмертним. Усім, хто поклав на вівтар свободи власне життя за право жити вільними у своїй державі. До покладання квітів запрошується заступник голови Херсонської обласної державної адміністрації Січова Валентина Іванівна, голова Олешківської районної ради Трембач Віктор Володимирович, перший заступник голови Олешківської районної державної адміністрації Буганов Костянтин Миколайович, олешківський міський голова Воронов Дмитро Миколайович, отамани обласних козацьких осередків та представники громадськості. Святого Духа і нині прісного віки віків. Амінь. Братики, сьогодні знаменна дата. Сьогодні самі кращі потомственні козаки зібрались тут за цим колом, за цим столом і вип'ємо за наших предків, які добували славу і волю. Шаблями, честю і славою. Вони принесли на хватило на 400 років. Тепер ми повинні продовжувати їхні дії, щоб не оскверняти цю землю, не оскверняти цю Січ і щоб не сміялись з нас за кордоном, як ото стрибають. А ділами ми не кричали, а робили діла. Тому за вас, брати, я вас люблю і будемо разом, тому що ми коли разом, ми крепкі. А коли ми будемо зраджувати і щось там, шукати ворога між собою, у нас ворогів хватає. У всіх сусідів. На вас, брати, зазіхають. Спасибо, атаман. Доповнимося засідання, що так. Вона, правда, кажуть, не тут була. Ну, чуть далі була. Вот. Ну, яка разниця? Ну, все одно земля святає. Так. Да. Ну, чисто, закінчені, приступаємо до нас. Все.